Добрий вечір, пані і панове. Доброго здоров'я. Телеканал «Київ» продовжує свою роботу у прямому ефірі. Це проект «Київ Лайф». Мене звуть Василь Климчук. І я щиро дякую кожному з вас, хто має вільний час, гарний настрій, натхнення провести наступні, ну я так розраховую разом із нашою творчою групою, якихось там 3 години для того, щоб більш глибоко розбиратися в аспектах, нюансах, моментах, якими позначено наше сьогодення. Так, на всяк випадок, для всіх найбільш уважних, нагадаю, що сьогодні, слава Богу, вже четвер. І 23 травня на календарях, за вікнами, сонце, тепло. І ми йдемо далі по спекотним моментам і ситуаціям, які є навколо нас в контексті тих речей, тих трендів, які називаються вибори 2019. І якраз той момент, коли ті, що закінчилися вибори президента, плавно перетікають. Ну, і ми так зараз сподіваємося, до того, як я представлю гостей, і до того, як ми почнемо говорити, плавно перетікають у вибори парламенту України 2019. А на всяк випадок хотів би так пояснити вам, чим ми будемо займатися впродовж наступних 3 годин. Якщо мої колеги готові, давайте людям розкажемо, що 21 липня, ну, як ви знаєте, перевибори до Верховної Ради. Які питання треба негайно вирішити, аби вони відбулись? Чи реально зупинити проведення перевиборів до парламенту? Яка можлива позиція суддів Конституційного суду? І які потрібні зміни до виборчого законодавства? Чи розгляне президент Зеленський електронну петицію за його відставку, яка сьогодні набрала необхідну кількість голосів? Тим не менш, завтра, вже 24 травня, стартує парламентська виборча кампанія. Про це заявила голова Центральної виборчої комісії Тетяна Сліпачук, відповідно до указу президента. А опубліковано сьогодні дострокові вибори до Верховної Ради відбудуться 21 липня. У Центр виборчкомі також звернуло увагу на те, що не встигнуть надрукувати бюлетні до дня виборів за чинною системою державних закупівель. Пані Сліпачук відзначила, що процес проведення тендерів тривалий по часу і провести його до виборів ну просто неможливо. Наскільки вирогідно на коліні будемо писати, чи хрестики будемо ставити, я не знаю, ми про це будемо говорити, але не один на один з вами, а з почесними, заслуженими гостями, які є на сьогоднішній день, я саме так називаю тих людей, до яких дуже ставлюся з великою повагою. Віктор Шишкін, генеральний прокурор України 1991-93 років, суддя Конституційного суду України у відставці і народний депутат України першого, другого, третього скликання, пане Вікторе. Добрий вечір вам. Добрий вечір. Наталія Лінник, заступник генерального директора, керівник програм Всеукраїнської громадської організації «Комітет виборців України». Добрий вечір. Добрий вечір. Наталія. Ну, от така в нас сьогодні компанія славна тепла. Зібралася, тепла. Пан Віктор просив сказати, що зібралися 3 президенти. Ну, в контексті мається на увазі, виступа що... Зеленського, да. Ну, я би сказав, чесно вам доповів, бо всі ж тепер президенти, то кажемо, ми ж теж тут президенти. І от як президенти сидимо і думаємо над реальністю цього головного запитання, яке на сьогодні, чи ділема, я не знаю, чи це вже не ділема, а для кого, як надрукував сьогодні урядовий кур'єр, власне, указ президента про припинення повноважень, дострокове припинення повноважень Верховної Ради України 8-го скликання, відтак призначивши вибори на 21 липня. Дуже показово, що за всіми опитуваннями, які проводяться на різних і от телебаченнях класичних, і в YouTube-каналах, в мене на каналі 94% людей серед 2500, що проголосували за 3 години, сказали, ми йдемо на вибори, де б ми не були. 94% людей. Але тут є один нюанс, знаєте, як в тому анекдоті, все окей, але є нюанси. Так от, є нюанс. Група народних депутатів, значить, зробила позов і подала його до Конституційного суду. Ще не знаю. Ну, десь в дорозі, мабуть. Ну, по робі ми ж довіряємо. Він чого, все ж по регламенту робив, все ж там до коми. Їде до Конституційного суду. Тепер збираються, мабуть, судді Конституційного суду і приймають рішення. Тому, якщо ми дозволите, зразу до пана Віктора. Пан Віктор, яка процедура взагалі в цьому, ну, в цій ситуації? Самого початку депутати зібрали там 50 підписів, да, умовно? І... Якщо буде зібрана та необхідна підпис, так, яка визначена в Конституції для народних депутатів, це, як суб'єкта конституційного подання, ні, 45. 45. 45, то воно надходить до апарату, апарат быстро проглядает, передает в коллегию, коллегия вирішує, як жеребкуванням, який суддя буде, суддя приймає колегія рішення, відкрить чи не відкрить, і потім йде на так зване, ну, раніше називалося пленарне засідання, в зв'язку з новим законом, як трохи по-іншому, але це суть не змінює. Таким чином розглядає весь склад
потому что это конституционное подання, это не сенатская работа, это не конституционная скарга. Разглядает весь склад конституционного суда, вот будет все подання. А сколько за часом это проходит? Ну, дивлячись як, потому что вот позавчера, мне кажется, на канале ЗИК сказали, что это месяцами, годами, там, роками. Десятилетиями. Десятилетиями. Да, были такие справы, которые шли 5 років, 4 роки. Але давайте згадаем справу про прапор перемоги. Его разглянули за 4 дня, чи за 3, навіть, я уже не помню. Но меньше тижня прошло. Потом, например, про референдум в Крыму також разглянули за 3 чи за 4 дня. Тобто все залежить... Це той від... Домішков, коли був? Ні, от зараз. А, референдум, цей, був зараз. Коли проводили окупаційні війська Путіна, які називали зеленими чоловічками. Да. От ми також розглянули дуже швидко, менше, ніж за тиждень. Там, чи я не пам'ятаю, зараз 3 чи 4 дні. Тому все залежить від того, як буде поставлено питання, визнає. Якщо визнається невідкладним, то так а зване... хто це визнає, оця колегія? Ну, ні, колегія визнає, але повинні автори звернення написати, що просимо розглянути. Невідкладно. Да, ну, я думаю, вони напишуть. Невідкладно. А як вийде, можуть розглядати і 2 тижні, але я вам навів приклади, коли розглядали впродовж кількох днів, коли це пов'язано з якимись серйозними політичними катаклізмами. Але юридичні обставини в самому зверненні. І це от одна історія. Тут поставимо зараз крапочку. Ну, план А. Чи варіант А. Йдемо до варіанта Б, за яким сьогодні Центральна виборча комісія, пані Наталя, сказала, що ми починаємо. Там в нас є проблеми, але ну, ми генерально починають вибори. Політичні сили, які йдуть на вибори, і суспільство, і так далі, і так далі. Знову ж таки, останнім часом всі ж керуються цією політичною доцільністю, десь буква закону, і так далі, і так далі. Як ви передбачаєте чистоту гри на цих виборах? Ну, гра відбудеться за тим чинним законодавством, яке є зараз. Половина депутатів обереться за пропорційною системою, половина за мажоритарною системою, точніше 199 ну, за мажоритарною, так. А 225 за пропорційною системою. Пропорційна система – це партійні списки, відповідно, зараз вони закриті, партійні списки. Тобто це партія визначає, кого, хто має бути в цих списках, очевидно, на своїх з'їздах переважно визначає. Бажано, звичайно, щоб вони були відкриті, громадськість як завжди. Давайте. Якщо можна ще раз, от людям, да, людям, от якщо можна, що от в чому різниця? Відкриті списки, закриті списки і так далі. В чому там родзинка? Ну, родзинок може бути дуже багато, тому що відкритих списків може бути до 68 видів і так надалі. Але да, дійсно, головна суть відкритих списків в тому, що частково виборець може впливати на ранжування по порядку. В списку партії вже місце яким даного чином? Конкретного кандидата. Ну, тому що він голосує за партію, ставить номер партії, так. І також ставить номер кандидата, якого він хоче бачити на тому, на першому, другому, четвертому, п'ятому, шостому місцях. Тобто іде така, ну, якби політична гра, в якій інтерактив такий, в якому виборцю відводиться одна з ролей режисера, умовно кажучи, що ну, по цьому. Умовно кажучи. Ну так, якщо по телевізійному. А закриті списки визначаються, як вчора на засіданні парламенту, 2-5 мільйонів умовних одиниць, які заносяться. Ну так депутати говорили. Занесуться. Так депутати говорили, дійсно. Да. Хоча... На мою думку, на цих виборах все ж таки будуть керуватися більше політичною доцільністю, ніж грошовою. Ну, ми зараз не говоримо про всі партії, але про певні партії, звичайно, що їм необхідно сконцентруватися все ж таки на якості складення списків для того, щоб провести більше своїх людей в парламент. А мажоритарні? От я тільки хотів сказати, це ж основне джерело корупції. Дивіться. І те джерело корупції, дивлячись, як подивитись. Да? Мажоритарники, тому що вони, умовно кажучи, добрими справами загодовують свої округи роками. Ну і, до речі, виборці це вітають. І якщо питати у виборців, то жоден виборець не хоче складання, ну не жоден, а там 70% виборців не хочуть скасування мажоритарної складової виборів.
тому що вони так безпосередньо бачать свій контакт з депутатом. Для них важливо, щоб депутат також робив добрі справи, ремонтував дороги, ставив вікна і так надалі. Ну, можливо, подекуди роздавав гречку або навіть певні гроші. Вчора, розумієте ж, знову ж таки, на цьому пленарному засіданні, пан Віктор теж, я бачу, що дивився, які я тут засідання. Вони ж всі там, оце погане, лавочки, дитячі майданчики, дороги. Ну, з одного боку, ну, що в цьому поганого, якщо в тебе в селі не було дороги? Нічого поганого, але зараз прийшла реформа децентралізації. Так. На місця віддані значні кошти. Більшість громад поки що ще навчається і не знає, що з ними робити. Поклали собі на депозити і накопичують відсотки. Я думаю, вони бояться, бо за них треба ж звітувати. Ось, а вони якось не знають, як звітувати. О, от де, я думаю, тому проблема. Ні, звичайно, що в цьому також є проблема. Але частина громад вже успішно щось реалізовує. Так, будує дороги, дитячі майданчики вже за власні кошти. І їм, в них немає необхідності обирати свого депутата. Так. Хоча округи ж, ви пам'ятаєте, округи – це зараз не територіально об'єднані громади. Но вони включають в себе різні території. Згідно того, що ми маємо на цей момент, поки ще от ми не дійшли далі по Конституційному суду, ми маємо те ж саме законодавство, ми маємо ту ж саму конфігурацію округів. Так? Ми маємо, ну, поки що так. Тобто ми маємо те ж саме, що мали. Так. Незважаючи на те, що всі карколомно заявляли там скільки-то років тому і от під час зараз виборів, що треба все докорінно міняти, ламати. Ну, ми все-таки сподіваємося, що парламент на наступному тижні не відмовиться від своїх обіцянок, на відміну від новообраного президента, і таки розгляне в другому читанні виборчий кодекс. Принаймні, такі посили були і вчора на засіданні. А в мене юридичний сумнів із цього питання. Чому? Не політичний, а юридичний. Там же 4 тисячі поправок. Справа не в юридичних поправках. От Конституція. У нас є два підходи. Позитивістський погляд на деякі норми і доктринальний. Доктринально, когда надо протлумачить системно много. Вот с точки зору позитивистского погляду, почему я говорю, что два подхода может быть, я пока не стою ни на ком, я просто рассказываю всем, чтобы вот как раз не бы то апеллюючи на ваше. А до мене звернулися мої сьогодні студенти колишні, які сьогодні працюють в Ріжній суді. Члени професори, суду, да, суду. Навіть друг позвонив з Одеси, з которим ми разом вчилися. Кидаловим я не вчився. Да, його взагалі-то я мені сокурсник. І говорять, а давайте прочитаємо 90-ю статтю. А там написано, що президент України має право достроково припинити повноваження. Там застосовується словно слово «припинити». Давайте посмотрим походження цього слова, глибину цього слова, суть цього слова. Я, крім, ну, юридично знаю, думаю, а як ж з цього приводу, що з цього приводу думають філологи і філософи? Беру великий тлумачний словник української мови, сучасний, на 270 сторінок, такий толстий пеньом виданий. Ну, там є помилки, тому що він не затверджений інститутом. Але що тут написано? Що таке припиняється? Це переставати виконувати якусь дію. Далі. Перестати відбуватися як явище. Тобто, виходячи із юридичного і філологічного погляду, коли він припинив повноваження парламенту, парламенту нема. Тобто, він фактично засідати не може. Я, тепер давайте подивимося в комплексі, от то, що я говорю, з другою статтєю. 85-та ще й. Ні, 85-та. Це ви підказочки готуєте для команди «З», я зрозумів. 81-та стаття. Тут розписано повноваження народного депутата, коли припиняються. Є загальні норми і є спеціальна норма якраз для дострокових виборів. І що написано? Повноваження народного депутата припиняються достроково, то є достроково, не 5 років, так, а трохи менше. Менше, так, достроково. Також у разі дострокового припинення відповідно до Конституції України повноважень Верховної Ради. Але в день відкриття першого засідання Верховної Ради нового скликання. Тобто, якщо системно, але з точки зору позитивізму такого махрового, депутат зберігає статус до нового парламенту, він може їздити в округ, як ви говорите, роздавати гречку, робити скамеєчки. Депутат. Депутат.
робити запити, звертатися в органи, але на цьому і завершується його повноваження. Тому що більше трьох не збиратися. Тому що повноваження парламента, якщо позитивістки читати... Як парламент, як інституції. Як інституцію. Тут же написано «переставати виконувати дію». Це не я писав, це філологи вже написали. Тумачачи слово... А та стаття 81-ша, да, ви кажете? Да, та 81-ша. Ви встигли записати, там, хто там да. пише? А це 90-ша. Тобто, 90-ша. Таким чином виникає сумнів. А чи може парламент сьогоднішнього дня взагалі засідати? Я не говорю, що я стою зараз на такій позиції. Я сказав, що... Тому що можна і доктринально дивитися на повноваження парламенту через призму того, що у нас влада повинна бути безперервною. Так. А про це у нас говорить, ну, можна, а знову трактування, не написано такого прямо, трактування через призму 5, 6 і 1 статті Конституції. Але щоб стати на таку позицію, треба, щоб хтось дав тлумачення конституційних норм. У нас такого тлумачення на сьогоднішній день нема. Тому таким чином будуть розбіжності в поглядах. Тобто в даному випадку засідання парламенту, про що ви сказали, може бути не зовсім конституційно правильним. Так якщо розтлумачать, чи будуть подавати в суд на те, що мало тлумачать. Що подають суд на указ, що і на тлумачення парламент закон. А засяд парламент буде засідати? Ні, ну попередні парламенти засідали закону. То не засідали, но їх можна вважати, що просто не засідали. Ви маєте ні на увазі, закону. Що рішення може бути нелегітимним. Оскаржені. Да? Тобто тому що дивиться, як дивиться на слово припинення. Я ще раз повторю, я не став ні на яку позицію, просто сказав, що можуть бути два погляди. Доктринальний і формально-позитивістський. Але виходить, що тоді в нас абсолютно не працює система стримків і противаг. Так, правильно. От в тому то і річ. Так? От тут уже я не хочу зараз говорити про неконституційність цього указу, я про нього говорив. Зараз ми зараз про нього говорив майже. Так. Але з точки зору елементарної практичної доцільності, ну що там залишалося 3 місяці? От він грукнув кулаком по столу на трибуні, сказав, прийміть закон. Як цар. Да, як цар. Ну, в тому-то і проблема, що ми президента чомусь вважаємо царем. Але він сказав, от прийміть закон. Депутати могли б спокійно, без всяких додаткових емоцій, не порушуючи закон про регламент, розглядати от цей виборчий кодекс, чи що там у них є, чи зміни, де впродовж от цих попередніх 3-4 місяців. Дивіться, пане до 27 жовтня. Ви ж помітили, що відбулося? Знову ж таки, це як доктринальний і позитивістський погляд в мене. Зеленський на трибуні що казав? Він же на трибуні сказав, прийміть виборчий кодекс. Кодекс, да. З відкритими списками, там, медальки собі повісять, там таке, далі по тексту. А що вони в результаті, вийшовши з адміністрації, пішли приймати? Зміни до закону. То при чому тут Зеленський? До закону, а по-друге... Ні, ну він подав такий, він же подав. Неважливо, але він вимагав прийняти конституцію, ну, тобто, якщо філологічно, я питаю, яке відношення виборчий кодекс має до того, що вони... не поставили на розгляд на порядок денний. Так він же внес як невідкладний проєкт. Так от. Вони ж про це домовились. Домовитися можна про що угодно, але хтось повинен бути автором внесення законопроекту. Але формально... Автором внесення законопроекту є президент. Тому тобто з трибуни, говорив про інше. Він якраз, слова з ділом розбіглись. Я говорив Ющенко не словом, а ділом, да? А от тут слова розбіглізів. Він сказав про кодекс, а сам внес законопроект про внесення змін, де що так це закритими ж, так це ж на погодженні зі всіма, хто сидів за столом. Правильно. А вони були на погодженні. Но вніс, то він ж не ті вносили, які погоджували з ним. Він то вносив, тому що він суб'єкт законодавчої ініціативи. Значить, тобто ваш професійний погляд говорить про те, що такі він в результаті винуватий, обманув. Ну, звичайно. Обманув. Да. Хорошо. У нас є телефонний дзвінок, але розбираємося, бачите? Добрий вечір. Добрий вечір. Вибачте, будь ласка, якраз дуже добре. Я пана Шишкіна хочу... Можна говорити? Та говоріть, час іде. Пана Шишкіна багато років знаю, і я знаю, що це професіонал, але мені кажеться, що він участвував у цих розробках закони писати. І я думаю, на сьогоднішній день він сам не може навіть розтлумачити людям, а якби ще стільки, кожен юрист по-другому.
кожен адвокат по-другому толкує ці закони. Можливо, вам було б добре завтраки прислати людей, юристу взяти. Вони розтлумачать вам, люди добрі. І як один пан сказав, Біблія написана одна, і по цій Біблії всі читають попи по-разному. Так і нас закони. Пане Шишкін, ви треба, що треба сьогодні міняти країну, а не треба показувати. Якщо зберіться, ваш юристів дуже багато, зберіться, виступіть на телебаченні, я думаю, що вам дадуть канал, і ви розкажіть. Один каже так, другий каже так, але бачите, всі йдуть на вибори, і Луценко, і Порошенко, а всі кажуть, що це неправильно. Ну це не гарно, люди добрі, не робіть посміще. Дякуємо, ну ми ж не робимо, ми ж навпаки, ми ж розбираємося, тим більше, що тут ніхто там не на посадах. Якраз ми аналізуємо цю всю ситуацію. І великий плюс в тому, що бачите, ви реагуєте адекватно, маючи інформацію. Це от і є найбільша проблема в державі, коли якісь рішення воно просто не може пояснити своїй громаді, суспільству. І навіть, наскільки я розумію, сьогодні там на цій конференції IT, де виступав Зеленський, там сказав, що окремий напрямок – комунікація держави з суспільством. Насправді. Я рефлексію така. В тому-то і річ, що закони треба писати професійно. І треба писати так, щоб не треба було їх тлумачити. А всі, хто говорить, що давайте що-небудь напишемо, а потім будемо тлумачити. Але от таких якраз обирати не треба, бо ви їм допомагаєте. От приходу таких от депутатів. Можу тільки підтвердити ваші слова. 11 тисяч законопроєктів було внесено в цей парламент. І з одного боку, дійсно, частина депутатів повелися, в принципі, на запит громадськості про ефективну діяльність. І вони взяли собі за критерій кількість законопроєктів. Законопроєкти були просто на одну сторіночку. Звичайно, що вони не корелювалися з чинним законодавством і не мали економічного підґрунтя під це. Проте вони подавалися і подавалися депутатами для того, щоб наростити свої рейтинги перед виборцями. Типу, в очах виборців. Така паперова капіталізація, да? Так, звичайно, звичайно. А ми говорили, і комітет виборців неодноразово говорив, що необхідна якість. Якість законодавчої ініціативи. Але якість законодавчої ініціативи може бути тільки при наявності і відкритих списках, і демократії безпосередньо в самих партіях або рухах. Ну, ви, вірно, от зараз почали розшифровувати, що таке відкриті списки, тому що переважна більшість населення не зрозуміла, що таке. Навіть мені не було довго зрозуміло. Я говорю, а що таке відкритий список? Прийшли, ну, попередні, прийшли, прочитали. Ви прочитали кожного прізвища 225? Кожне. Відкрито? Відкрито. Так які вам ще, к чорту, відкриті списки? А якщо от розшифровувати от так, як ви сказали, але скажіть, багато таких було розшифрувань? Небагато. А я взагалі-то перший раз про це написав у 2003 році, коли вже не був депутатом, а був консультантом комітету Матвієнка. Анатолія. Да. Я розшифрував на базі німецької системи. Ось те, що ви сказали, що депутати потім розставляються в списки по рейтингу процентів, які вони принесли на своєму округі в копілку партії. І тоді, ну, можна було виключно робити умовно для 2-3 лідерів. Тому вот это все еще было 2003 року. Ну, все тогда сказали, так, тут Шишкин ерунду, вот как вот це вот говорит, так, Шишкин ерунду тут написал. Ну, вот ерунду написал, а теперь выходит, что мы через 15 лет до ерунды Шишкина уже доросли. Ну, не доросли, да, а доросли. В притул підійшли. А я еще одну, мы не можем идти по понятиям. Якщо мы написали в першій статті закону, что у нас правова держава, то закони повинні і дії влади, Зеленських, Порошенок, Ющенків, повинні бути правовими, а не антиправовими. А в них по поняттям. А в них по поняттям. Ви ж самі... Я тільки що сказав, в них по поняттям. Що у Порошенка, що у Януковича було по поняттям. А тепер перші два дні я бачу, що по поняттям і у Зеленського. А тепер народовладдя. Народовладдя. Це не народовладдя, це охлократія. Охлократія. Так, в нас є телефонний дзвінок. Алло. Да, ще раз питання від Жана. Ви знаєте, тут дуже важливо зрозуміти одне. Потрібно, на мій погляд, мені цікава думка вашого гостя, ввести таке поняття, не тільки закон про імпічмент
президента, як це обговорюється зараз в Верховній Раді, і не тільки, але і таке зване поняття імпічмент Верховної Ради, тому що вони, вибачте мене, стільки вже антиконституційних законів понаприймали, лише чого вартий закон про вступ України до рух України до НАТО і Європейського Союзу, тобто без референдуму, без згоди на це народу. Чому за Зеленського так багато проголосувало? Тому що він сказав, я не проти НАТО, не проти Євросоюзу, але нехай це вирішує народ на референдумі. Оце є демократія. Тому Зеленський все правильно робить. Якщо не встигли, так не встигли вже внести зміни, тобто по старій системі буде вибори 21 липня. Можливо, якщо не встигнуть надрукувати бюлетні, то 28-го. Піти всім на вибори і обов'язково, як кажуть, знести, тому що ми Порошенка одне діло, це тільки половину ми цієї влади позбулися, ще цієї Верховної Ради, і тоді, я думаю, ситуація покращиться. Все найкращого. Дякуємо, пане Жане, дякуємо за ваш телефонний дзвінок. Ну, да, от одразу пан Віктор і говорить, що є, що якби розпуск Верховної Ради, от вам і імпічмент Верховної Ради. Там питання, зараз ми підійдемо до підвалин законодавства, пов'язане з цим розпуском. Пані Наталя. Єдине, якщо можна, 10-20 секунд. Я би, щоб слинки в нас від так званих референдумів також не текли. Це треба знати, що таке референдум. Референдум Швейцарії, всі кажуть, це позитив. Але референдум проводила мусолінська Італія, і дуже багато, не менше, ніж швейцарці. Референдуми проводила і нацистська Німеччина. Значить, тому со словом референдум нельзя так іграти, що це ознака демократії. Націонал-соціалістична Німеччина – це ознака демократії. Ну, чекайте, а референдум про державну незалежність України? Ні-ні-ні, я ж чому говорю? Не треба іграти з цим словом безапеляційно. Це слово треба сперва поглиблено знати, що таке референдум і для чого він проводиться, в яких умовах референдумі можна маніпулювати. Ну, до речі, по-друге, в 2018 році був відмінений Конституційним судом власне той закон, який діяв за часів Януковича, і оновленого закону ще не прийнято. Ну, тут я не... Тоді уточніть, будь ласка. Діє старий. Знову повинен Конституційний суд був чітко сказати, він не сказав. Ні в законі, коли скасував Кидаловський закон про мову, і закон референдум. Чому? Якщо скасовується весь закон в повному обсязі, то і скасовується прикінцеве положення. А що завжди пишеться в прикінцевих положеннях? Визнати нечинним, тобто таким, що втратив чинність, попередній закон. А якщо це вказівка, що втратив чинність попередній закон, тобто норма скасовується, то той закон реанімується. І, до речі, один раз Конституційний суд в моєму скликанні сказав про реанімацію норм. Це, якщо ви пам'ятаєте, соціальні були проблеми, десь в 11 чи в 10-му, я не пам'ятаю, Азаровщина, вони перекинули соціальні питання з адміністративного судочинства в цивільне. Тобто поставили людини в край негативне становище, тому що в цивільному позивач доводить свою правоту, а в адміністративному судочинстві навпаки. Влада винувата ізначально, вона повинна доказати, що вона прийняла правильний акт. Тобто людину по цим соціальним питанням поставили в край. І ми скасували тоді і реанімували, сказали, що верніть редакцію 15-ї, здається, статті, касу. Пані Наталя, зараз теж багато розмов, і хотілося б оцінити ваше професійне враження від цих розмов. Мовляв, 52 мільйони, окей, 400 там скільки, 13 депутатів, чи скільки у нас депутатів. Тепер ж наш, не 52 мільйони, десь, ну, умовно, 30. Давайте будемо раду зменшувати половину. До речі, пан Стефанчук вчора, цей представник президента в Верховній Раді, так само сказав, що ми плануємо почати роботу по зменшенні кількості депутатів. Це дуже популярні популістські тези, завжди вони звучать, коли нова влада заходить на нові позиції. Відповідно, про це завжди говорять. Говорять про скорочення штату Банкової, скорочення штату Кабміну, ну і, звичайно, що депутатського корпусу. Це безперечно. Насправді, чим ширше представництво, тим краще, на нашу думку, і в країнах, які є набагато менше і територіально, і за населенням також буває і по 650 депутатів, і це не погіршує якість їхньої політики. Тому, думаю, що на цьому треба зупинитися.
повернутися. Я хочу повернутися до референдуму і до маніпуляції свідомістю виборців. Власне, щойно на цій форумі, на якому в тому числі був обраний президент, але перед його виступом виступали кваліфіковані фахівці, які казали, наскільки зараз активно здійснюється маніпуляція свідомістю громадян. Не тільки українських, але і європейських, і американських, безперечно. І це все діється завдяки великим бігдата-базам, завдяки штучному інтелекту, які опрацьовують ці бігдата-бази, і завдяки таргетинговій рекламі, тобто цільовій рекламі, яка безпосередньо доносить до дуже дрібних цільових груп необхідні для них меседжі, контенти. І тобто будь-яке питання може бути подано настільки професійно і ефективно, що людина може проголосувати за будь-що. Тому що це буде подано як щось дуже позитивне, необхідне і показати їй, що так голосують всі. А ти ж не можеш бути розумнішим за всіх. Ну, навіть за часів аналогової історії це все називалося маніпулятивна технологія. Просто вона перейшла в діджитал. Але з огляду на дійсно, як ви правильно кажете, що Google навчився збирати біг-бази, і дійсно можна рекламу розміщувати на квартал, на будинок, якщо треба щось продати саме в цьому будинку. Пане Вікторе, переходимо знову до Конституційного суду. Це для тих, хто дочекався. Зараз будуть сенсаційні речі. Значить, збираються судді Конституційного суду. Приноситься от той указ, про який ми говоримо. І з доктринального погляду, яке, як ви би думали, можливо чи повинно бути рішення на чинний указ президента Зеленського про дострокове припинення повноважень парламенту України. Ну, Василь, я ж... Я не кажу, що так буде. Я ж не можу пророком бути. Ні, я до вас... Але, да... Окей, ви один приймаєте це рішення. З моєї точки зору, я це сказав, говорив і на Фейсбуці, і во всіх каналах, і прочі, указ не конституційний. Базуючись на 90-й, на 83-й, на системному аналізі, указ не конституційний. І на доктринальному підході також. А як проголосують судді Конституційного суду? Ну, рішення 22-22 знамените, значить, про зміни до Конституції імені Януковича. Я один проголосував проти. Ну, ви просто останні були по списку. Я був останній. Ну, так, понятно. Так, останнього по списку саме тяжело голосувати, коли вже... Це ж демократію треба було показати. Всі попередники проголосували, я кажу. Тому, вибачайте, я не знаю, як поведуть себе депутати. Якщо в депутатах, то вибачайте, судді Конституційного суду. Якщо вони стоять на таких же от поглядах аналітичних, про які я говорив, звичайно, вони повинні прийняти рішення про неконституційність. Але депутати-люди, вони, вибачаюсь знову, судді-люди, вони в різних ситуаціях... Ви це по Фрейду, це ж як поведуться депутати. Ну, я ж депутатом був більше, тому я 12 років був депутатом, а суддєю лише 9. Тому я дійсно... Себто ви підтверджуєте слова чинної там, колишньої коаліції парламенту і так далі, і Парубія, що все там... Ну, якби дійшло до завершення згідно чинного законодавства. Я так думаю, що це Парубій мене прочитав, тому що я про це місяць говорю, а Парубій лише позавчора сказав, що він не конституційний. Вони би могли б і раніше про це говорити. А поведінка судді Конституційного суду, вона не передбачувана. Там 10 людей, так, повинно бути? Да, 10 голосів. Неодноразово в нас домінувала так звана доцільність. Неодноразово. Неодноразово. От давайте навіть згадаємо про мову українську. Не закон про мову, тому що закон про мову лише зараз скасували. А атака той янучаровсько-кидаловської влади, вона почалась в 2010 році. І не з закону про мову, а з того закону, який в 2010 році був прийнят про судоустрій статус судді. 12 стаття такого закону говорила, що мова судочинством, тобто судочинство може здійснювати будь-якою мову, я дуже скоротко. Я ж тоді їм кричав, що хлопці, а якщо до вас завтра угорську мову, а там і діловодство також було, прийшлють, значить, що ви будете писати? Это с точки зору суда практичный. А, нет. Вот они приняли, я, ну, не я один, там у нас сколько было против, мы написали... У вас просто 5 хвилин лишается. Да, а я про те. А потом действительно стали приходить звернення
польською мовою, словацькою мовою. Mm. І той, який був главним таким, або він був заступником, він писав, що ми не можемо відповідати на цій мові, тому що мова судочинства в Конституційному суді є українська. Так ви ж тільки що проголосували, що може бути. Да? Вот, так, панове, як буває поведінка наших судів. Якщо, якщо, дай не дай Боже, приймають, що не конституційний цей указ, що відбувається? Процес то запущений. Ну, все одно призупиняється. Зупиняється процес. Зупиняється, припиняється процес. Бо зупиняється це тимчасово, припиняється. Все, і все виходимо на 27 жовтня. Тобто повертається все, там повна легітимність Верховної Ради, да? І вона працює собі за тим ж, ну, за своїм планом пленарних засідань. Три місяці. Я взагалі не знаю, навіщо це все було з Бульварадіо. Разниця. Ні, ні, ну ви ж зараз сказали, ми з паном Наталією так трошки напружилися, тому що гіпотетично всі рішення Верховної Ради, які з понеділка, вівторка, вони планують приймати, гіпотетично можна потім... В межах цього закону, да, можна вважати, да. Я маю в межах указу. А якщо указ буде скасован, то вони працюють. Ні, ну зрозуміло, так я ж про що його. Так, і для чистоти гри ще одна історія, з, от просто проконсультуйте, бо люди часто запитують з головою адміністрації. Ага. Голова адміністрації чинного президента, який, ну, він же ж теж, ну, опікується президентом, опікується роботою адміністрації, але він буде ж підписи там ставити на якихось внутрішніх документах. Він під люстрацію, не під люстрацію. Його призначили на посаду, чи вона під люстрацію, не під люстрацію. Є люстрації дві. Є люстрація по заняттю, от особливо заняття та корупційне, що входив в якісь групи, пов'язані з боротьба проти корупції. Значить, от ця ілюстрація, ми ілюстрували прокурорів, коли обирали спеціальну прокуратуру за цією ознакою. Є ілюстрація, де викладені чітко посади, які були, які займали люди в період отої якоїсь влади, будемо так говорити, якоїсь влади, так. Чи комуністичної, чи януковичівської влади. Значить, я здивований був тим, що одразу Рябошапка, здається, ну, на нього посилались ваші колеги-журналісти, сказав про те, що закон не порушен. І тут же Мін'юз говорить, так вибачайте, прочитаєте закон про люстрацію, отак буду. Я відкриваю закон про люстрацію. Ну, там точно, вдруге, здається, статті, п'ятий пункт. От ця посада конкретно Глави адміністрації конкретно вказана. Всі, люди всі дзвонять на фейсбуках, вони пишуть, так відкрийте, прочитайте закон. Значить, тому таке призначення явно суперечить закону про люстрацію. Так він же ж, бачите, він за два дні до відставки Шевчука і їздив до Богдан, до Шевчука. Яка різниця? Ви для того, щоб Конституційний суд якось відмінив цю... Я критикував цей закон і критикую, коли із-під люстрації вивели певну кількість людей, наприклад, того же Порошенка, який був двічі міністром. А Богдана не вивели? Ні, а да, ні, вивели персонально. Вот ну так, персонально, а Богдана да, не вивели. Але Богдана не вивели із-під люстрації. Бачите, як цікаво. Ну, не Богдана, а посаду, яку займає Богдан, не вивели. Ну, з огляду на все, логічно припустити, що в нас піде все далі з точки зору політичної доцільності, волі людей. Так, да, оце от знову, тобто тоді чим цей режим відрізняється від попередньої. Ми нас влаштовували і... І ті терміни, і ці. Дякую вам, панове, за участь в програмі. Отак от 40 хвилин, як не було. У нас в гостях були Віктор Шишкін, генеральний прокурор України. Він займав цю посаду в 1991 і в 93 роках. До цього ще й суддя Конституційного суду. А у відставці народний депутат 1-го, 2-го, 3-го скликань. Дякую, пане Вікторе, вам за докладну професійну розмову. Наталя Линник, заступник генерального директора, керівник програм Всеукраїнського громадської організації «Комітет виборців України». Дякую, пані Наталя, вам. Дякую. Все, ми розібралися. Ідемо далі по нашому ефіру. Чи реально, власне, зупинити проведення перевиборів до парламенту і, як ми вже сказали, про позицію суддів, а відтак і реакція суспільства на це. І що які потрібні зміни до виборчого законодавства, чи стане розглядати президент Зеленський електронну петицію про його відставку, натомість, що ми знаємо і маємо інформацію, що зареєстровано 15 петицій по скасуванню цієї петиції. Оце от народна пряма демократія. Залишайтеся на телеканалі «Київ», це проєкт «Київ Лайф». Мене звуть Василь Комчук, і ми повертаємося акурат за 4 хвилини.